Приблизно така новорічна красуня прикрашатиме цьогоріч центральну площу Прилуки. І це не вартуватиме міському бюджету жодної копійки. За сприяння міського голови Ольги Попенко, Прилуки отримали в подарунок від спонсорів 14-метрову новорічну 3D-ялинку. Ялинка буде в цьому році надзвичайно гарна, відрізнятися від всіх попередніх років, бо це буде, молодь повинна розуміти, та зараз ми всі живемо в інтернеті, це буде 3D-ялинка. От ви бачите, розпочали монтування, це монтують ялинку із спеціалісти із Тернополя, бо саме була там придбана ялинка. Придбана ялинка за кошти не міського бюджету, а це за нашим проханням придбала нам компанія «Епіцентр». Коштує вона трохи, майже 800 тисяч гривень. Ви розумієте, що така ялинка може слугувати нам 10 років, можливо, і більше років. Єдине, що щороку може бути продумана програма, бо це ж 3D-ялинка. Звичайно, що кожного року ми повинні показувати якісь новинки для наших містян. Тернопільські фахівці, що монтують 3D-ялинку на центральній площі Прилук, запевняють, що вже за 2 дні новорічна красуня постане у всій своїй красі, адже вони вже мають чималу практику. Хмельницький, Івано-Франківський, та всього Полтава, по всій Україні. Та на цьому новорічні дива для прилучан і гостей міста не закінчаться, говорить міський голова Ольга Попенко. Незвичайною і напрочуд гарною на новорічні свята буде вся центральна частина Прилук. Буде по-іншому оформлена вся площа. Тут, де ми з вами знаходимося, тут 20 на 40, це 800 квадратних метрів, тут буде в нас зоряне небо. Також ми вже розпочнемо зараз практично вже підготовлені роботи. Саме зоряне небо нам буде облаштовувати київська компанія. Це також ми попросили, щоб нам допомогли. Це компанія, яка на сьогодні будує, розбудовує або робить таке будівництво, реконструкцію нашого приміщення, нашого будмашу. Це також таке дороговартісне коштує, це зоряне небо близько 300 тисяч гривень. От це така буде локація дуже цікава. Також, я думаю, що буде цікаво прилучанам. Загалом цікавими новорічними локаціями буде охоплено кожен куточок центральної частини Прилук. Наприклад, якщо взяти сквер Олега Кошового, також буде по-новому оформлений. Це буде оформляти київська компанія. Буде оформлятися ось ця територія, де ми висадили в цьому році сакури, оці всі інші дерева. От біля міської ради також все будуть такі ці ялинки, також будуть оздоблені світлодіодними лампами. Буде дуже цікавий світлодіодні 2 фонтани. Це наш фонтан діючий, один і другий фонтан. Буде, вже ми розпочнемо, можливо, десь вже обіцяли, якщо нічого не зміниться, то завтра, а можливо, це в понеділок. Але до 19 числа ці фонтани будуть вже працювати, і на відкритті все це будуть, прилучани всю цю красу побачити. Я думаю, що ми всіх запросимо 19 числа на відкриття ось такої краси. Хотілося, щоб і дітки були задоволені, хотілося, щоб і прилучани приходили. Ходили всі сюди до нас на площу, ну і, звичайно, і гості нашого міста. Ми робимо для того, щоб було багато гостей в нашому місті. Отож, побачити всю цю красу в дії можна буде вже 19 грудня на офіційному відкритті головної ялинки Прилук. Дійство розпочнеться на центральній площі міста о 16-й годині.